Всі українські громадяни, навіть ті, які тимчасово проживають на окупованих територіях, на тимчасово анексованому території Криму чи окремих районах Донецької та Луганської області, мають право скористатися цими сервісами, укласти шлюб, отримати легальні українські документи. В цьому була, в принципі, ідея початку пілотного проекту. Ми перші міста, які надавали такий сервіс, запустили саме в прифронтовій зоні і в місті Херсоні, який є найближчим до Криму. Такі сервісні центри працюють в місті Херсоні, тобто не обов'язково їхати аж до Києва, але якщо є бажання, можна приїхати в Київ і зареєструвати свій шлюб в одному з таких центрів в місті Києві. Я точно знаю, що є частина людей, які приїжджали з міста Криму, з Криму, з території тимчасово окупованої, і реєстрували шлюб вже за цими правилами.